Партнер святкового настрою. Справжнє. Живе. До живого спілкування. Вітаю в ефірі програма «Очі». Наші журналісти підготували для вас оперативну, чітку інформацію. Тож сьогодні дивіться про таке. В кімнаті світло, в гаманці порожньо, в Україні вкотре підняли ціни на електроенергію. Зараз тарифи зросли на 26%. Особливо 1 вересня учні автотехнікуму зробили подарунок військовим. Через звичайну подряпину восьмирічний малюк в реанімації. Бабуся зауважила, що відбувається зціпеніння зубів. Кульки, вишиванки на будь-який смак та сотні квітів. Для школярів пролунав перший дзвоник. Традиційно День знань учні відзначають на урочистій лінійці. Опісля схвильовані першачки несміливо заходять до класів. Вчитися малеча буде вже за новими правилами, згідно із реформою, не 11, а 12 років. За святковим першим днем навчання спостерігали і наші журналісти. До свого першого дзвоника школярі готувалися ретельно. На шкільних лінійках учні влаштували справжнісінький парад вишиванок. Дівчата із синьо-жовтими віночками на голові, а хлопці – як справжні козаки. Усі як один у вишитих сорочках. Сьогодні найбільше хвилюються випускники, адже цей рік для них вирішальний. Цей рік буде набагато важче, ніж попередній, але ми вважаємо, що сподіваємося, що впораємося. Першачкам хочеться побажати всього найкращого і успіхів на цій шкільній дорозі. Хочеться бути прикладом для них. На свій перший урок вже традиційно несміливих малюків за руку проводжають старшокласники. Малеча хоч і щойно сіла за шкільні парти, але вже хизується знаннями. Я вже по складах читаю. Виня, пекарня. Я вмію читати і писати. І рахувати до 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дітвора з цифрами ладнає і вже навіть знає, яку хоче отримати першу оцінку. Ну, десятку. Сьогодні перший урок для дітей ознайомлювальний, відтак дехто й далі продовжує бавитися. Утім, вже завтра учні відкриють свій перший шкільний підручник. Їм треба адаптуватись до школи, і оці перші дні ми мусимо їм допомогти. Тому треба допомогти їм, навчити їх тримати олівець, бо ми починаємо працювати олівцем. Відкривати правильно підручник, вчити складати речення, розвивати зв'язне мовлення. Загалом 1 вересня вперше за парти сіли понад 8 тисяч львівських малюків, а останнім цей шкільний навчальний рік стане для майже 4 тисяч учнів. Олена Ровенчук, Павло Замрій, програма «Очі». Розпочали навчальний рік з доброї справи. Учні Львівського автомобільного училища на урочистій лінійці передали власноруч відремонтовані автівки військовим 93-ї бригади, які воюють на Луганщині. Таким чином вони водночас і професію опанували, і бійцям допомагали. Як вирушали на схід оновлені машини, бачила і наша Ірина Мочульська. Півроку учні під час навчання доводили до ладу старенькі УАЗики. Один із них благодійники віднайшли в карпатському селі. Машина роками простоювала в гаражі, відтак була в жахливому стані. Цей автомобіль, привезений із Лавочного евакуатором, він стояв і ржавів на вулиці десь, напевно, років біля 3. Ніхто не їздив. Саме тому машину викупили та передали училищу. Тут, на заняттях, учні під наглядом майстрів латали корпус, зварювали його та фарбували. Дуже багато проблем було з мотором. Це все було криве, все шліфувалося, все робилося. Так, щоб він виїхав, було дуже тяжко, складали його 4 місяці. Кожен день по 3 чоловіка робити цей автомобіль під час заняттів. Кожен приходив і вчився. Вирішили передати автівки саме під час урочистостей 1 вересня, аби учні самі розповіли бійцям, як реанімували це авто. Коли я зустрівся з учнями, з майстрами виробничого навчання, вони з задоволенням, навіть коли закінчилося навчання, вони залишалися в майстернях, проводили ремонт цих автомобілів дуже довго, між іншим, тому що перебрали десь десятка двигунів, проводили електрозварювальні роботи, пізніше фарбувальні роботи. Передали ключі від автомобілів військовим 93-ї бригади, яка захищає Луганщину. Оскільки машини частково вкрили бронею та пристосували для медичних потреб, ними вивозитимуть поранених з-під обстрілів. Ми в основному стоїмо в тих місцях, де дуже погані дороги, скажімо так. Це грязюка, це іноді навіть танки буксують. Але вивезти пораненого, хворого треба миттєво.
Тому ці машини нам дуже потрібні. Уже за декілька днів подарунок від львівських учнів прибуде на схід. Ірина Мочуйська, Олег Антарчук, програма «Очі». Будуть зі стипендіями, та чи надовго? У перший день навчання львівським студентам пообіцяли, гроші державники отримуватимуть принаймні до кінця року. Нагадаємо, на початку серпня з'явилася інформація про те, що Мінфін має намір платити стипендії з 1 січня 2017-го лише відмінникам та пільговикам. А гроші для виплат магістрам і зовсім не передбачили. Втім, Міністерство освіти нібито проти таких новацій. Відтак сьогодні ті, хто вчаться у львівських вишах, заявляють, якщо їх намагатимуться позбавити стипендій, вийдуть на вулицю. Вважає, що таким чином влада змусить студентів шукати шляхів для навчання за кордоном. А відтак за декілька років країна залишиться без фахових спеціалістів та з напівпорожніми аудиторіями. Студенти готові до кардинальних дій, студенти готові заходити в кабінети до чиновників, до ініціаторів цих реформ, щоб говорити, щоб кричати про це, тому що це зробити не можна. Просто-напросто під виглядом реформ знищують систему освіти. Платитимемо більше. З 1 вересня в Україні зросли тарифи на електроенергію на 26%. Раніше за кожну кіловат-годину з кишені доводилось викладати по 57 копійок, а від сьогодні – майже 72. У «Львівобленерго» кажуть, збільшення плати за світло – це черговий етап постанови НКРЄ, ухваленої ще 2015 року. Користуватимемося послугою за такою ціною аж до березня 2017 року. Далі, кажуть енергетики, тариф знову зросте. Аби зайва яскрава лампочка не спустошила ваш гаманець, комунальники радять, як зекономити, адже таки підняти тариф ще раз мусять. Зекономити можна, встановивши зонний лічильник, так званий багатотарифний, який дозволяє оплачувати за електричну енергію з 23-ї години до 7-ї ранку з 50-відсотковою знижкою. Сьогодні на Львівщині з візитом перебуває міністр інфраструктури Володимир Омелян. Урядовець побував у Львівському аеропорту, а також проінспектував ремонт дороги від Старого Самбора до Турки. Детальніше про цей візит дивіться у випуску уже завтра. Карпати лисіють, на Львівщині всихають хвойні. Кількість хворих дерев найбільша серед західних областей України. Це понад 10 тисяч гектарів сухостою. Фахівці нарікають, частина дерев загинули через різке потепління, а деякі ще й уражені комахами-шкідниками. Лісники б'ють на сполох, якщо вчасно не зрубати сухі стовбури, уже через декілька років увесь карпатський ліс може й зовсім загинути. Замість зелених хвойних – голі стовбури. Найбільше ось таких дерев у Сколі, Славському та Тухлі, стверджують лісники. Пригадують, масово засихати насадження почали ще 20 років тому. Увесь цей час замість хворих хвойних здебільшого зрубували здорові. Відтак сьогодні смерековий ліс у критичному стані. Треба було зрубати набагато швидше, щоб ще щось можна було тиво. А зараз тут буде десь порядка 70-80% неліквіду. Стоїть воно гниле, за щоразу воно стає більш непригідне, більш воно крихке, більше воно здатне, особливо при вітрі, при тому воно падає, ломиться. Найбільше сухих смерек на горі Маківка – це понад 390 гектарів. 10 років тому місцеві лісники частину хворих дерев зрубали, натомість висадили нові саджанці. Однак рятувати решту лісу не можуть. Ще у травні Міністерство екології заборонило будь-які роботи у заповідних зонах. Департамент екології природних ресурсів припинив видавати погодження на проведення санітарно-оздоровчих заходів. Іншого шляху, як зрубати сухі всихаючі смерекові ліси і посадити корінні біологічно стійкі ялицево-букові деревостани, іншого шляху немає. Зараз більшість карпатського лісу – так званий неліквід. Лісники розповідають, аби отримати хоч якийсь прибуток з низькосортної деревини, нещодавно у області облаштували 8 спеціальних полорам. У свою чергу екологи застерігають, більшу частину лісу знищують самі ж працівники лісгоспів. Аби набити кишені, масово рубають не лише старі дерева, гектарами викорчовують здорові смереки. Внаслідок санітарних зачищаємо і живі, тобто цілий ліс. Складено протоколи по самовільних рубках, які були безлімітні, без погодження лімітів.
Загальна сума збитків нанесена поза 2 мільйони. Нещодавно у Львівській обласній раді створили спеціальну комісію. Обранці інспектували державні та комунальні лісництва. Згодом перевірятимуть уже документацію лісгоспів. Ця система, лісова система, вона потребує більшої децентралізації. На сьогоднішній момент керівника державного лісгоспу, скажімо, призначається виключно з Києва. Навіть керівник державного агентства лісових ресурсів, керівник обласної адміністрації ніяк не впливає на цей процес, не кажучи вже про обласну владу. Незабаром можновладці інспектуватимуть ще декілька лісництв. Перші висновки озвучать уже на сесії обласної ради. Наталя Кулик, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Вже п'ятий день лікарі борються за життя 8-річного Матвійка. Через звичайну подряпину дитина підчепила небезпечну інфекцію, яка спричинила смертельну недугу – правець. Рідні малюка довго не підозрювали, що він інфікований. Лише коли у хлопчика почались судоми, батьки звернулись по допомогу до медиків. Зараз Матвійко в реанімації, самостійно хлопчик не дихає і перебуває у вкрай важкому стані. Декілька тижнів тому Матвійко бавився у подвір'ї, цвяхом поранив ногу. Що це незвичайна подряпина, бабуся хлопчика зрозуміла лише за місяць, коли посеред ночі в дитини почалися судоми, і тільки після цього його відвезли до лікарні. Утім, тоді медики не змогли визначитися з діагнозом, відправили дитину додому. Зціпеніння зубів розпочалось в середу. В п'ятницю лікарі поставили невірний діагноз, що це епілептичні припадки. В суботу у зв'язку з частими епізодами припадків ми звернулися в лікарню на Орлика, де було, скажімо так, поділилась думка лікарів. Половина казала, що це правець, а друга половина казала, що це неврологія. Вже вдруге до лікарні дитина потрапила у вкрай важкому стані. Малюк самостійно не дихав, усе тіло судомило і він не міг розтиснути щелепи. Втім, лікувати Матвійка не було чим, адже в Україні немає потрібних медикаментів. За три доби родина нашкребла залишки рятівної сирватки в столиці, а решту привезли із Польщі. Але навіть після введення препарату стан дитини не поліпшився. Я не можу сказати про якусь позитивну динаміку, це ж поки що занадто мало часу про щось говорити. Принаймні, на даний момент гірше, негативної динаміки немає. Зараз хлопчик в стадії медикаментозного сну. Аби він не страждав від болючих судом, жодних прогнозів лікарі поки не роблять. Медики лише наголошують, аби вберегти малюка від страшної недуги, йому обов'язково потрібно робити щеплення. Дітей, починаючи з 2-місячного віку, в 2, в 4, в 6 місяців, в 18, в 6 років, в 14 років, щеплюють проти правця. І надалі, для того, щоб підтримати імунітет на належному рівні, ці щеплення продовжують. В даному випадку дитина від народження не була щеплена взагалі. Причини відмови батьків. За статистикою, від правця щеплюють лише 25% дітей. Втім, варто пам'ятати, що ця недуга для більше ніж половини хворих закінчується смертю. Олена Ровичук, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Сучасні проблеми людства очима митців. У Львові стартував тиждень актуального мистецтва. Уже 8-й рік поспіль митці дивуватимуть львівських глядачів незвичайними перформансами та інсталяціями. Свою неординарну творчість презентують більше 30 майстрів не лише з України, але й з Польщі, Німеччини, Великобританії та Ізраїлю. Основний проект цьогорічного бієнале – частини тіла. Це понад 10 робіт українських майстрів. Хтось намалював лише очі та руки фарбами на полотні, а деякі митці показали навіть божевілля у паперовій інсталяції. Частини тіла як частини мови. От ми один до одного доторкаємося, ми бачимо себе в цілому, але доторкаємося частинами тіла, здоровкаємося. Ми бачимо ніби в цілому, але зосереджуємося на очах, на якихось деталях, ніби неважливих, але вони творюють, частини тіла створюють ціле. У самісінькому центрі – гордість львівського художника Володимира, інсталяція про війну в Україні. Тут – з десяток іграшкових солдатиків, ніби затиснуті між двома сторонами воєнного конфлікту. Ми знаємо це все, ніби світ вже дійшов до такого рівня і філософію, все розуміємо, але один одного вбиваємо, як звірі. Звірі навіть так не вбивають. А ось у цій інсталяції митець Харкова Костянтин зібрав понад десяток дивних пристроїв. Хлопець ділиться, майстрував їх власноруч понад 2 роки. Що ж мав на увазі, коли створював дивний об'єкт, не розповідає. Мовляв, глядачі самі мають здогадатися. Матеріали дуже прості. Це дерево, метал, скло, мотузка. Це те, що можна знайти, як не купувати. Однак зрозуміти роботу митця вдалося не усім. Не відчула його, чесно слово. Тяжко мені було. Взагалі, мені дуже подобається перформанс, але... Прийшли, взагалі не зрозуміли, що це відбувається. Не зрозуміло, що це якась сучасна виставка. Не знаю, не важко зрозуміти, але от ходимо, намагаємося. Так більш-менш зрозуміло.
Цьогорічна бієнале масштабніша, аніж минулоріч, зазначають організатори. Кожного дня експозицій ставатиме більше, а проблеми, які висвітлюють митці, будуть ще глобальнішими. Контемп – це мистецтво некомфортне, драстичне, неприємне. Всі хочуть розкоші, приємності, хорошого запаху, комфорту, але тим не менше сучасне мистецтво зачіпає болісні проблеми. Триватиме фестиваль сучасного мистецтва до 9 вересня у Палаці мистецтв. Наталя Кулик, Павло Замрій, програма «Очі». Ми продовжуємо серію матеріалів, присвячену 25-й річниці Незалежності. Новий очільник Львова – розбірки у старому кримінальному стилі. Саме так розпочався 2006-й. А уже через рік – економічна криза в Україні на тлі скандального затримання на хабарі Ігоря Зварича. Поки львівські судді поповнювали власні кишені чужими грішми, Львівщина рахувала збитки. 2008-го увесь регіон по коліна у воді та по вуха у футбольних клопотах. Україні пощастило стати господаркою чемпіонату Євро-2012. У Львові готувались до найбільшої спортивної події, як могли. Хоч і поволі та зі скандалами, проте звели і новий стадіон, і додатковий термінал литовища. Про перші кроки до Європи – від футболу до масових студентських протестів проти міністра освіти та Бачника. Якими ж були ці 5 років незалежності для львів'ян, пригадаємо разом. Тисячі 6-го в Україні відбулися чергові місцеві вибори. У мерське крісло сів й досі чинний голова Андрій Садовий. Відтоді посадовець залишається у ратуші уже третю каденцію поспіль. Такий символ ще вам вручити міського. Цього ж року місто отримало бейбі-сюрприз. Вдруге за часи незалежності у Львові народилася четверня. Малюки з'явилися на світ якраз напередодні ще одного дня народження – 750-річчя Львова. Сотні атракцій та поважних гостей і тисячі відвідувачів. Тодішні ювілейні урочистості потрапили до топу найбільших шоу за часів незалежності України. Першої такої великої події 750 років, коли, пам'ятаю, на проспекті Свободи взагалі не було навіть місця, де людині прийти. Фактично від 750-річчя бачите, що ми навіть є логотип вже 760 років, таких 10 років великих подій і 10 років великої впізнаваності для Львова. А ще 2006-го Львовом чергове прокотилася хвиля замовних убивств. Восени бізнес-партнери директора Шувару Романа Федишина підірвали його автівку. Тоді підприємець не постраждав, однак загинула 14-річна школярка, яка проходила повз лиховик. І лише півмісяця по тому на очах у десятка перехожих невідомі убили директора склодзеркального заводу, одного з найбільших у світі підприємств з виготовлення ялинкових прикрас – Богдана Дацка. Кілер розстріляв бізнесмена в його мерседесі безпосередньо на прохідній, не зачепивши водія. Весна 2007-го. Футбольні фани завмирають в очікуванні. Чи прийматимемо Євро-2012? Цього разу доля нам посміхнулася. Україна виборола право разом з Польщею проводити на своїх теренах футбольний чемпіонат. Серед міст-господарів першості був і Львів. А це вже 16 липня 2007-го. На залізничному переїзді поблизу Ожидова зійшли з колії та перекинулися 15 цистерн з отруйним жовтим фосфором. Хімічна речовина спалахнула, мов сірник. Вогнеборці протягом 10 днів намагалися загасити полум'я. Однак перші декілька діб зусилля були марні. Від спеки фосфор спалахував знову і знову. Ми мали площу повністю охоплену вогнем, і якщо цю площу фосфору не покривати тоді, як ми виїзд піною, вона самоспалахувала постійно. Аналогів ліквідації такої події в світі не було з викидом такої кількості жовтого фосфору. І уже друге екологічне лихо влітку 2008-го. Львівщина перетворилася на Венецію. Увесь західний регіон буквально потонув. Надзвичайники пригадують, це був найбільший паводок в Україні за останні 60 років. Тоді вода забрала життя 30 людей. Сильні дощі зруйнували кілометри доріг та десятки мостів, а мешканці 300 населених пунктів залишилися і без даху над головою, і без урожаю.
А поки хтось рахував збитки від негоди, деякі львівські судді колядували та неабияк на тому заробляли. Цього ж року силовики затримали скандального очільника Львівського апеляційного суду Ігоря Зварича. У його кабінеті знайшли аж 3 мішки з доларами. Та суддя їх, мовляв, не вимагав, а наколядував у добрих людей. За такі народні обряди посадовця запроторили до буцегарні на 10 років. І лише нещодавно Зварич вийшов на волю. В українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця, засіювати новий кабінет, коли приходять. Хто копійками, хто гривнями, хто доларом. Жовтень 2009-го. Західну Україну охопила епідемія грипу. З полиць аптек за лічені хвилини зникли марливі пов'язки та протигрипозні ліки. Вірус схосив львів'ян, тоді від пневмонії померло більше як півсотні людей. А тим часом у Львові уже євролихоманка. Майже 2 роки до чемпіонату аж ніяк не готувалися, ніби у місті про те й забули. І нарешті 2009-го посадовці дещо схаменулися. В січні заклали капсулу фундамент стадіону. Однак коштів бракувало, інвесторів не було. До того ж, за роки спорудження вартість арени зросла майже у 3 рази від запланованого. Інспектував будівництво і президент УЄФА Мішель Платіні. Та як не старалися, врешті-решт довести споруду до розуму, так і не вдалося. 2012-го матчі футболісти зіграли під дірявим дахом. Сьогодні це надсучасний об'єкт інфраструктури. Я не пригадую жодного будівництва, яке би було завершено вчасно. В плані щоденної експлуатації стадіон є в плюсі, а з точки зору прибутковості такі об'єкти насправді будують раз на 50 років. Тому я думаю, за час свого існування він себе окупить сторицею. 2010-й у Львові розпочався з масових протестів так званої антитабачної кампанії. Студенти львівських вишів виставили 2 Дмитрові Табачнику, тодішньому очільнику Міністерства освіти. Запевняли, той веде антиукраїнську політику, відтак занапастить вітчизняну освіту. Сподеї протестували, утворювали живі ланцюги, усе, аби горе-урядовець пішов у відставку. Табачника! Ей! Табачника! Ей! Табачника! Воду всім. На початку року у місті нарешті впровадили цілодобове водопостачання. Якщо раніше львів'яни милися та готували лише за графіком комунальників, то уже 6-й рік поспіль з наших кранів і холодна, і гаряча тече майже постійно. До 2007 року вода подавалася по графіку вранці 3 години і ввечері 3 години. Помилки в будівництві ще радянських трубопроводів з залізобетону забрали в нас приблизно років 10 марно роботи. Вдосталь води було не лише у кранах, але й у підземних переходах міста. Ось така раптова повінь спіткала підземку, що на Володимира Великого. Це останній сюжет випуску. Його перейдете на нашому сайті. Якщо маєте цікаві теми, телефонуйте на безкоштовну гарячу лінію телеканалу. Я прощаюсь з вами до завтра. Побачимось о 20:00. На все добре. Партнер святкового настрою. Справжнє. Живе. До живого спілкування.